А зараз ми розпочинаємо наступний бриф народного депутата Віктора Кривенка. Його гість – правозахисник Артем Карташов. Доброго дня. Віктор Кривенко, Народний рух України. Ви знаєте, що громадські активісти, політичні партії ведуть війну за українську Одесу, яка перетворюється на таку собі бандитську республіку під покриванням діючої влади. Замахи на громадських активістів, замах на мого побратима, голову Одеської міської організації Народного руху України Михайла Козаконя, замах на мого хорошого товариша, колегу, голову Сили людей міської організації Олега Михайлика. І, на жаль, розслідування, якщо під тиском громадськості і починається, затримують виконавців, зупиняється, і ніхто далі не виходить на замовника. Для наших глядачів нагадаю, що Одесою керує російський громадянин з двома паспортами російськими, що доведено панамськими офшорними документами. Всі довідки в податкових органах Російської Федерації, коли журналісти це знайшли, це потім все позатирали. Людина, яка фактично координує розграбування Одеси, завод «Краян», я і ще 30 депутатів писали заяву, і завдяки цій активності НАБУ порушило справу, і 90 мільйонів гривень буде повернуто з тих вкрадених, понад 170 мільйонів буде повернуто місту. Ви бачили всі, як тітушки знімали паркан на військовому аеродромі шкільний. І наші військові, замість того, щоб виконувати свої обов'язки, виконувати статут і їх всіх там розстріляти, замість цього вони дали задню. І знищується фактично військовий аеродром, єдиний в області. А в Тирасполі, під Тирасполем вже завершили росіяни відродження військового аеродрому. І всі ці факти замовчуються, тому що такий міський голова і та група, яка його покриває, вигідна що владі, що опозиції. Вони пообіцяли і тим підтримку на виборах. От. І чим гірша ситуація, чим більше вони залежні, чим більше кримінальних справ, тим більше гарантій і у влади, і у опозиції, що вони на виборах зроблять так, як їм треба. Запрошую шановного адвоката, щоб він розповів стан справ і ход розслідування. Прошу. Доброго дня, шановні українці, шановні одесити, журналісти. На жаль, от вся Україна останнім часом є свідками нападів на громадсько-політичних діячів, і дані напади по сьогоднішній день не отримали адекватної реакції держави. Це призводить до того, що ми, скажімо, можемо говорити про цілеспрямований терор проти активної частини населення з метою залякування територіальної громади міста. Чому я говорю про відсутність адекватної реакції? Тому що правоохоронці затримують виконавців певних злочинів, однак жодним чином не встановлюють ні замовників, ні посередників. І сьогодні можна говорити про те, що кожний злочин, який не розкритий, кожен замовник, який сьогодні не отримав кримінально-правової оцінки від держави, у нього розв'язані руки для вчинення нових злочинів. Сьогодні ми бачимо, що замахи від мети залякування перейшли до мети вбивства. І останній замах на Олега Михайлика і та реакція держави, яка послідувала, наочно демонструє, що жодних перешкод для продовження вбивства громадсько-політичних діячів в Одесі немає. Відсутня довіра до правоохоронців і інформація, що правоохоронці Одеської області також причетні до вчинення злочинів. Вони виступають іноді організаторами, іноді посередниками, тому сподіватися на повноцінне ефективне розслідування немає можливості. Олег Михайлик сьогодні, в якому до сих пір знаходиться куля, від якої його намагалися вбити, сьогодні вимушений за кордоном проводити операцію і діставати дану кулю, оскільки правоохоронці з метою піару озвучили певну версію, що вилучили певну зброю, з якої нібито його вбивали. І відсутність цієї довіри, і відсутність активного розслідування і пошуку дійсних замовників і посередників зумовлює таку реакцію, що людина має шукати правду за кордоном і вимушена робити за кордоном операцію, діставати дану кулю. Тому сьогодні в черговий раз ми звертаємось до генерального прокурора, який має відповідне право доручити проведення розслідування щодо замахів на громадсько-політичних діячів в Одесі, головному слідчому управлінню Служби безпеки України, оскільки ймовірними співучасниками злочинів є працівники поліції, прокуратури Одеської області. Очевидно, що самі себе вони не викриють і не затримують, і не вручать обвинувальні акти. Тому в черговий раз ми звернемось з клопотанням в замаху на Козаконя і Козьму до генерального прокурора в інших справах. Ми
бачимо необхідність, щоб Генеральний прокурор сам проявив таку ініціативу і поставив крапку в тому кривавому терорі, який розв'язаний проти людей з активною громадянською позицією. Дякую. Я хочу нагадати, чим викликана така недовіра. Два антитруханівських майдана перший раз побили людей 26 квітня 2016 року для того, щоб розбурхати події під 2 травня, під річницю трагічних подій на Куликовому полі. Ми одразу з ще одним рухівцем Павлом Кишкарем зареєстрували постанову про дострокові вибори в Одесі, зібрали 102 підписи. Почався другий антитруханівський майдан, який був цинічно розігнаний при повній бездіяльності поліції 1 вересня 2016 року. Потім ми встановили намет як громадську приймальню мою, народного депутата, який був вночі підпалений пляшкою запальної сумішу, в якому ночували люди. Слава Богу, без жертв все відбулося. І потім приїхав генеральний прокурор і сказав, що як це так, на палатках писати приймальня народного депутата. Можливо, забувся вже, як Майдан перший, Майдан другий пройшов, на кожній палатці було написано приймальня народного депутата. І зараз ми бачимо, що тільки завдяки СБУ змогли затримати виконавців по Олегу Михайлику. І справа пішла в прокуратуру і в поліцію, і нічого не робиться. Я був минулого тижня, бо в мене є інформація, що знову отриман дозвіл з Києва на продовження залякування, побиття аж до вбивства громадських активістів, що хочуть повернутися в 98-й рік, коли в бандитській Одесі всіх намагалися залякати. Я приїхав в Одесу, поговорив з керівником управління Служби безпеки України, передав цю інформацію йому. І зараз закликаємо генерального прокурора, керівника міліції пана Авакова, поліції, і голову Служби безпеки, щоб домовилися, щоб розслідування вело СБУ. Дякую вам. Брифінг завершений.